Вони зацвіли цього року із запізненням, але одразу у всій пишноті. Йдеться про сакури, через які Ужгород нині нагадує райський сад. Рожеві алеї японських вишень традиційно ваблять у місто натовпи туристів. Як охоче сфотографуватися шикуються у черги, бачила Мар'яна Мартин. Ну, нарешті дочекалися ужгородці прекрасної рожевої пори. Сакури розцвіли, погода сприяє, тож час фотосесій. Світлина для сторіз, для реклами та просто на згадку. Навколо сакур шикуються черги з охочих зафільмувати момент. Хочемо зробити цю фотосесію з невеличким акцентом на вагітність дружини і те, щоб потім дитині показувати ужгородські сакури, які вони були ще до моменту народження. Маю час поспати. Ой, чоловіка я дуже люблю, незалежно від того, чи цвітуть сакури, чи ні. А ця молодь по світлини з ужгородськими сакурами приїхала аж із Миколаєва. Ми вперше в цьому місті, воно таке невеличке, але дуже колоритне, і ці сакури – це щось дуже гарне. Да, мені теж подобалося, дуже уютний, красивий город. В Ужгороді квітнуть тисячі дерев японської вишні. Їх висадили ще у 20-х роках минулого століття. І тепер ці ошатні алеї перетворилися на справжню туристичну Мекку. Чудове місце і чудове місто. Так що тут можна приїжджати, приїжджати. А зараз навесні, мабуть, всі з України приїхали, щоб побачити все це. Ужгородці хоч вже і звикли до рожевої краси, та однаково не оминають нагоди помилуватися деревами. І до сакурового сезону готуються заздалегідь. Завчасно бронюють фотографів, підбирають відповідний образ. Приміром, такі українські сакурові сукні ужгородки виготовили на замовлення. Ми це спеціально замовляли до сакур, до свята весни. Також у нас ювілярка весняна наша бабуся, да, якої сьогодні день народження. Це ми спеціально підбирали. Сакуровий сезон в Ужгороді цього року стартував із запізненням. Японські вишні люблять сонячну погоду, а вона цієї весни випадала рідко. Це яскраве дерево, тому, я думаю, всі ж, по-перше, дівчата хочуть сфотографуватися біля такого, і насамперед туристи. Ну, у мене наразі є близько 10 записів, я рахую, що це ще тільки початок. А на набережній Незалежності біля однієї з найстаріших сакур міста свої мольберти розклали художники. Що там буде? Ну, враження від весни, від того настрою. Намагаємось передати на своїх роботах. Настрій такий відчувається весняний в місті. І це сприяє роботі. Цвістимуть дерева щонайменше до 10 травня. Тож, якщо у вас ще немає світлини з рожевими деревами, виїжджайте на сакури! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Ужгород.